Усім привіт! І завдяки вашим голосам ми знову в місті Вінниця. А для наших підписників ми зробили розіграш. Більш детальнішу інформацію можна знайти в групі. Ссылка на групу в описі під відео. Переходьте. А тепер для тих, хто наше відео дивиться до кінця. Забирайте. Все, наша закладочка на місці. Приходьте, забирайте, не стесняйтеся. Не забувайте робити селфі з знахідкою і скидати їх в групу ВКонтакте. Ссылка на групу в описі. Обов'язково підписуйтесь на наш канал на YouTube.